13:30 на годиннику. В ефірі інформаційний випуск від Бюро новин. В студії Ірина Сватула. Вітаю вас. Негода і шквальний вітер в області завдали шкоди. Обірвало лінії електропередач. 13 населених пунктів Волині знеструмлено. Детальніше про це телефоном нам розповіла прес-секретар Волиньобленерго Олена Орєхова. Станом на 9 годину знеструмлено 8 високовольтних ліній, з них 2 повністю і 6 частково. Знеструмлено 13 повністю населених пунктів і 8 частково. Були звернення, що Луцький район і Володимир-Волинський райони. Це ще інформація уточнюється, бо тільки недавно вони відключили. У прес-службі зазначили, що над ліквідацією наслідків погодних умов працює 8 бригад, задіяно 8 одиниць техніки. Також шквальний вітер став причиною відсутності води в обласному центрі. Як повідомили на гарячій лінії комунального підприємства «Луцькводоканал», проблема виникла у зв'язку з втратою електропостачання на насосній станції по вулиці Дубнівській. Вода була відсутня на проспектах Волі, Соборності, Відродження, вулицях Івана Франка, Михайлівка, Михайла Грушевського, електроапаратні і інших. Цю інформацію нам підтвердили у прес-службі «Луцькводоканалу». Зі слів прес-секретаря Наталії Цвяк, у помешканнях лучан вода з'явиться впродовж години. Шквальний вітер повалив і дерева у Луцьку. Лучанин Володимир Андрійчук надав нам відео, на якому видно, що через сильний вітер сьогодні по вулиці Гордіюк навпіл розламало дерево. Нагадаємо, Волинь увійшла у перелік областей із небезпечними погодними умовами. Про це йдеться у штормовому попередженні від Укргідрометеоцентру. Сьогодні, 24 вересня, у нашій області прогнозують сильні пориви вітру до 25-30 метрів за секунду, а також рясні дощі. Кількість опадів – 15-49 міліметрів за 12 годин і менше. У Луцьку позашляховик «Тойота» збив пішохода. Дорожньо-транспортна пригода трапилася у неділю близько 7 години вечора навпроти гімназії номер 4. Зі слів інспектора зі зв'язків з громадськістю патрульної поліції області Романа Ткачука, чоловіка збили на пішохідному переході. На місце ДТП викликали швидку, у якому стані був травмований, нам телефоном розповів Андрій Абрамов. 19:20 звернення поступило, що на Волі біля 4-ї школи збили пішохода. Пострадавший чоловік 50-го року народження з діагнозом черепно-мозкова травма, закритий перелом шийки лівого стегна, розсічена рана тім'яної ділянки голови. З відповідним об'ємом допомоги доставлений в міську клінічну лікарню. О 9 ранку сьогодні в обласному центрі сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода. Автівки не розминулися на перехресті з кільцевим рухом на вулиці Шопена. Автомобілі зазнали механічних пошкоджень. Інформація про потерпілих не надходила. З 21 на 22 вересня мешканці Луцька Інні Столярчук прострелили вікна. Жінка живе на вулиці Чорновола. Її квартира розташована на 6-му поверсі. Зі слів Інни Столярчук, вона написала заяву до поліції. Більше подробиць у наступному випуску новин. Сьогодні учасники АТО із Ківерцівського району зранку прийшли до головного управління Держгеокадастру у Волинській області вимагати обіцяні їм державою земельні ділянки. Донедавна військові претендували на землю сільськогосподарського призначення поблизу села Сокиричі Ківерцівського району. Та тепер їм пропонують землю в зовсім іншому місці, каже голова спілки Ківерцівської міської спілки ветеранів АТО Василь Озеровський. Близько 10-ї години військовослужбовці зустрілися з начальником обласного Держгеокадастру Олесем Іващенком в його кабінеті. Я вам показав рішення сільської ради, яким вона відмовила у погодженні щодо передачі земельної ділянки за межами села Сокирчі Ківерцівського району. Ви не даєте АТОшникам, я з 14-го року на війні, мені 68 років, я пішов воювати. І от здесь вот указано, на каком основании закон. И вот здесь подтверждение, что если земля вольна, это свободная земля, вы обязаны мне ее дать.
Понимаете? Если земля эта свободная, никем не занята, вы не обязаны ее дать. Петр Гаврилович, дивіться, я вам поясню, що дана земельна ділянка, вона сформована в результаті інвентаризації, яка була проведена в 2013 році за рахунок державного бюджету. Тобто ви мені її не сказуєте? У зв'язку з тим, що всі земельні ділянки, які проінвентаризовані, вони включені до переліку земельних ділянок право оренди, на які виставляється на аукціони, ми рекомендуємо вам обрати іншу земельну ділянку. Їздиш в сільську раду, там обіцяють, потім звертаються сюди і кінця краю, знаєш, тих питань немає. Звернулися так само от сюди до голови державного кадастру, він так само говорив, що воно вже в аукціоні, кадастровий номер, ми тут вже виясняємо. Оказується, вона не в акціоні. Деталі дивіться в наступних випусках новин. На Волині в санаторії для дітей з батьками Дачни реабілітуються діти з усієї України, яким провели слухопротезування. Ці діти втратили слух внаслідок хвороби або мають вроджені вади слуху. У санаторії з ними працюють сурдопедагоги. Щодня пацієнти спілкуються з інженером, який налаштовує вживлену кохлеарну систему. Цей спеціаліст один із перших бачить зміну у реабілітаційному процесі. Чуєш? Я молодець. Чуєш? Наші журналісти спілкувалися з дітьми та батьками, які наразі перебувають в санаторії Дачне. Про це детальніше в наступних випусках новин. Прем'єрою вистави «Циганка Аза» Волинський облмуздрамтеатр відкрив свій 79-й театральний сезон. Літературний образ «Циганки Ази» з'явився на світ ще 1854 року. Вперше в Україні на театральну сцену «Циганку Азу» вивели саме в Луцьку понад 60 років тому. І ось знову її переосмислив волинський режисер Михайло Ілляшенко. Він розповів, що сюжет про кохання циганки Ази не вигаданий, а взятий із життя. Як зазначають дослідники, Михайло Старицький написав свою драму під впливом повісті «Хата за селом» Юсифа Крашевського. А Крашевський описав реальну історію трагічного кохання, що трапилося у селі Городок під Луцьком. Там досі живуть нащадки циганки Ази. Зокрема, Галина Філонюк, яка приїхала на прем'єру вистави. Так, сьоме покоління. У нас Мосійчуки, Кременчуки і Пенцаки, Пенцаки знову. Тобто кілька родин, що сьоме покоління циганки Ази, не її, а братів двох, Василя і Павла, які були у пана Крашевського за прислуги. Один був кучером, а другий, що з дворі виконує якісь обов'язки. Аза дітей вже своїх не мала. Але це були брати її рідні кровні. То ми від тих братів до кров циганки Ази нас тече. І ми циганів любимо всі. І гордимося з того, що ми є циганами, не стидаємося того. Більше про прем'єру виставу у наступних випусках новин. Сьогодні у Луцьку розпочинається 22-й всеукраїнський конкурс професійних читців імені Лесі Українки. Інформаційний партнер мистецького заходу «Суспільний мовник Волині». Мета конкурсу – популяризація творів класики української літератури, вдосконалення та підвищення виконавської майстерності читців, підтримка обдарованих молодих виконавців, залучення молоді до творчого переосмислення лесеної поезії. Наша творча команда UA Волинь висвітлюватиме цю подію на всіх платформах – теле, радіоканалах та в інтернеті. 26 вересня відбудеться офіційне закриття конкурсу. Футбольний клуб «Аборигени» з Луцька завоював третє місце на чемпіонаті України серед ветеранів у віковій категорії 45+.
Про це повідомляють на сторінці Департаменту сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради. Чемпіонат відбувся цими вихідними у Вишневому Київської області. До вирішального раунду у віковій категорії плюс 45 вийшли 4 команди із Чернівців, Пирятина, Одеси і Луцька, які стали переможцями зональних змагань. Наша команда «Абориген» виборола бронзу. На цьому завершуємо випуск. Більше новин дізнаєтесь від моїх колег у вечірніх випусках. Я з вами прощаюся. Гарного вам дня!